Графік, по суті, вже є. Ми планували то робити його з 1 жовтня, але широку інформаційну кампанію поки що не вдалося провести. Відповідно, я думаю, ми його на місяць ще перекладемо. Я вважаю, що буде з 1 листопада. Зараз на виході вже інформаційна листівка. Інформаційну листівку ми плануємо доставити в кожну хату приватного сектору, зібрати попередньо ще голів квартальних комітетів, їх про це повідомити. Ну, а потім вже хто не буде виконувати правила, ті люди будуть притягнені до відповідальності.